І тепер до медичних новин. У Ковальському МТМО вперше в Україні зробили унікальну операцію. Її називають симультанна, адже бригади фахівців це два хірургічних втручання робили одночасно. До медики звернулася 68-річний пацієнт зі скаргами на домішки крові у сечі. У нього виявили кілька рідкісних патологій. У нирці був камінь і пухлина. Захворювання потребувало двох складних і небезпечних для життя операцій. Тож медики на чолі з провідним українським урологом Сергієм Шамраєвим взялися дві проблеми усувати одночасно. Хірургічне втручання тривало понад 3 години. Через 3 маленьких проколи хворого одночасно позбавили пухлини та каменя в нирці. Пацієнт почувається добре і уже виписаний додому.